Вечір п'ятниці надихає на творчі зустрічі та знайомства з талановитими особистостями України. Так у кінопавільйоні сьогодні людно, адже до Дніпра приїхала на запрошення фотографиня зі столиці Катерина Кондратєва. Але не з пустими руками, а привезла із собою виставку власних робіт у чорно-білих тонах, яка так і дихає життям, емоціями та силою особистостей. Здесь собрані портрети людей, які мене дуже сильно вдохновили. Тут зібрані портрети людей, які мене дуже сильно надихнули. Кожен по-своєму. Це люди, після зйомок з якими я виходила з особливим відчуттям, бажанням жити по-новому, робити більше і передавати це людям. Катерина відмічає, що не може вибрати улюблену роботу з представлених на виставці, бо усі її близькі та усі особливі. Але на прохання ділиться декількома історіями фоторобіт. Олександр Усік мене дуже вдохновлявся. Олександр Усік мене дуже надихав своїм інтерв'ю. Хоч я і не прихильниця боксу, і не дивлюсь поєдинки, але кожного разу, коли я дивилась його інтерв'ю, я розуміла, що за ним приховується дуже глибока особистість. І коли у нас сталася зйомка, я була дуже натхненною. Це дійсно була важлива для мене розмова, яка сильно мотивувала та надихнула. Поруч випадковий кадр з Іспанії. Катерина здивувала та зворушила не лише історією кадру, а й людиною, яка на ній зафіксована. Я, коли була в Іспанії, йшла по вулиці, побачила бездомного чоловіка. Без взуття, але у косуці та капелюсі. І я дивилася, як він у трубку забиває тютюн, і у мене побігли мурахи шкірою. Я підійшла до нього, показала камеру і сказала, що хочу його сфотографувати, і побачила, як у нього сльози з'явилися на очах. Через 10 секунд він перетворився у актора фільму «Вестерн», і мене дуже вразила його мужність в очах. І ще однією не менш цікавою історією початку своєї кар'єри у якості фотографа поділилася з нами авторка виставки Катерина Кондратєва. Я влюбилася в молодого чоловіка, який... Я закохалася у хлопця, який фотографував, і я подумала, що потрібно трохи більше спільного для того, щоб продовжувати наше спілкування. І я вирішила через це зайнятися фотографією. На жаль, чи скоріше на щастя, стосунки не склалися, але фотографія залишилась. Та це ще не всі сюрпризи вечора, адже вперше з США до Дніпра завітала зірка бродвейських мюзиклів, талановита співачка, яка ділила сцену з Уітні Х'юстон, Мераєю Керрі, Джорджем Майклом та композиторка ряду світових хітів Аніта Бун. Аніта Бун вперше завітала до Дніпра. У передчутті чудового концерту відвідувачі знайомляться один з одним та навіть співають. Зустріли у фойє юриста Віталія, який заспівав для усіх жінок Дніпра власний романс. Любовь моя, тебя я встречу, увижу твой печальный взгляд, пускай не вечен. Розпівалися з Віталієм у фойє, на сцену вийшла зірка вечора та голівудських мюзиклів, співачка соло та джазових імпровізацій Аніта Бун. Запалила, змусила усіх співати та танцювати разом із нею. Танцювати дуже важливо, тому що музика – це життя. Я вважаю, що музика – це не лише те, що ти бачиш, але й те, що ти відчуваєш. А коли ти відчуваєш, ти рухаєшся. Я вважаю, що музика – це те, що ти відчуваєш, а коли я відчуваю, я рухаюсь. І я хочу, щоб ми рухались разом, тому що ми це відчуваємо. Аніта дуже задоволена теплим прийомом в Україні та дуже рада спілкуванню з українцями. Я була у Києві двічі. Я обожнюю українських людей. Вони дуже щасливі, здаються дуже легкими у спілкуванні, бажають тобі допомоги, дуже приємні. Я тут проводжу час чудово. Музиканти чудові. Чудові слухачі сьогодні. Маленька дівчинка, що танцює. Я обожнюю це. Все саме так, як і повинно бути. Впродовж вечора прозвучали відомі світові хіти, неперевершені джазові імпровізації та вражаючі інструментальні композиції. Більшість відвідувачів не могли стояти на місці, аплодували стоячи та танцювали. Щойно завершився концерт, проте організатори заходу відмічають, що вже планують наступну грандіозну подію. 1 лютого ми вже спілкуємося з дуже талановитим художником. Трошечки відкрию секрет, тому що всі ці роботи, вони зроблені зі сміття.
Ось і художник, він збирає сміття. Він із Західної України приїде, представить свої найкращі роботи. Тож до наступної скорої зустрічі на культурних заходах Дніпра.